Tell the DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell them play that shit again, tell them that you like that. Like DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell them play that shit again, tell them turn up the bass. Получили багато емоцій сьогодні, задоволені, хлопці пограли в своє задоволення. Ну, по грі не можу нічого сказати, але побачили сьогодні ветеранів. У нас дуже була теж свій час команда, це «Звягель 93». Ми тоді починали, я там теж, не скажу як засновник, але як футболіст, я з перших днів грав в цій команді, і тому у нас дуже був хороший колектив, були добрі футболісти. Ну, в цілому я рахую, що свято вдалося, діти отримали заряд енергії, я бачив там торт, сладощі. Це все забирає дітей від цієї, так би сказати, нечисті, що в нас дуже тяжкі період час. Тому я рахую, що такі свята треба робити для того, щоб люди хоч трошки забували, що в нас в країні йде війна. Хоча я кажу ще раз, що ми не забуваємо, ми дуже переживаємо за наших хлопців. Я їм передаю великий привіт. Пацани, тримайтеся. Ми дуже за вас переживаємо. Тільки позитивні,
прийшло чимало глядачів. Я думаю, якби можна було грати з глядачами, то тут би був би, ну, півстадіону так точно було б, і нам би було легше грати. Ми вдячні всім болівальникам, які прийшли, які нас підтримують і коло телеекранів. Тому все чудово. Всі дивилися матч, були задоволені. Якби загалом тим, що є така футбольна атмосфера, така можливість дивитися футбол, живучи в Україні, в якій триває війна, але за рахунок Збройних сил України, за рахунок ДСНС, поліції, за рахунок всіх, хто працює на перемогу, на захист українців, ми змогли сьогодні бути присутніми тут і змогли дивитися за футболом. І це вже само по собі прекрасний факт. Знаєте, сам про все, що це відбулося, це вже радує. Я от оголосив так в перерві, що будь-який болівальник, хто хоче, може вийти на заміну в матчі. Зголосився тільки один болівальник, але думаю, наступний матч буде вже їх багато. І справді вийшов, бачите, навіть не підвів. І від цього результат матчу не став гірше там для команди, з якої він вийшов. Так що такі речі, вони дуже позитивні. І всім відразу більший інтерес буде до матчу. Для них дуже важливо, щоб були розваги навіть в цей час. Все одно, ну це діти, їм потрібно. Їм це потрібно. І сьогодні ми бачимо, що дітей, можливо, навіть було більше на трибунах, ніж дорослих, і вони переживали справді за кожен епізод. Так що таке якби футбольне свято, яке, слава Богу, вдалося, не було тривог під час матча, так що все було дуже добре. Головне, звісно, це були збори коштів для ЗСУ, конкретно для 30-ї окремої механізованої бригади. У нас були ящики, які стояли на вході в матч, і тут, там біля нашого торта, також можна було, що називається, донатити. Потім ми ці ящики просто так от взяли, два, і передали військовому представнику 30-ї окремої механізованої бригади. І далі також ми такий же матч зборів коштів для ЗСУ проведемо в Баранівці вже цими вихідними. Відразу наші гравці, хоч у нас зараз багато травмованих, але все одно, бачите, працюють не тільки там в офіційних матчах, а також для того, щоб було і свято для вболівальників, і підтримка Збройним силам України. Якщо сьогодні це були збори для 30-ї окремої механізованої бригади, то на вихідних в Баранівці будуть збори для 31-ї бригади. Там хто так би знає ситуацію військовим, розуміє, чому саме 31-ша бригада, чому вона пов'язана саме з Баранівським районом. Так що теж запрошую всіх на матч в Баранівку, зі Звяглі хати близько. А для Баранівки, думаю, що це буде дуже, дуже велике свято, тому що такого рівня футболу в Баранівці ніколи не було. Приїжджає до нас команда першої ліги, Лівий берег. Я думаю, що це буде один з фаворитів першої ліги наступного сезону. Команда з прекрасною інфраструктурою. Ми зараз граємо матч другої ліги проти різних команд. Граємо на їхніх полях, там стадіон, тренувальна база, академія. Потужна команда. І нам дуже приємно, що вони відгукнулися навіть не так. Вони самі вийшли з ініціативою зіграти з нами, провести спаринг, тому що для них це корисно. Ми вже, значить, команда такого рівня, що з нами корисно грати і відчувати свої сили. Ну, а ми запропонували їм зробити цей матч благодійним, поїхати в Баранівку. І навіть попри те, що дорога до Баранівка зараз перебуває в жахливому стані, вони згодні.